Піст – це час благодаті, самозречення відкриває серце на небо. Про це говорить обряд посипання попелом голів у попільну середу. Вечірню святу месу у Львівській митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії цього вечора очолив єпископ-помічник Харківсько-Запорізької діецезії Ян Собіло у співслужінні з архієпископом В'ячеславом Мокшицьким, митрополитом Львівським. Після літургії слова відбулося традиційне посипання голів вірних попелом. Метою цього обряду є нагадування людині про тлінність і марність життя. Слова священника «Ти є порох і в порох обернешся» або «Навертайтеся та віруйте в Євангеліє» нагадують католикам про необхідність покаяння, навернення, а також вчинків милосердя.